Наша знімальна група готувала нову програму про життя Одещини. Втім, приїхавши до Ізмаїлу, ми дізналися, що у стінах райдержадміністрації проходить сесія з питанням, яке хвилює не тільки місцевих жителів, а й одеситів – газові розрахунки. Спеціально для отримання пояснень від газовиків на сесію були запрошені представники акціонерного товариства «Одесагаз». Після 40 тисяч абонентів, 700 обратились уже з цією проблемою. Тобто вона дійсно велика, вона системна. І тому ми вмішались в її розрішення. Ситуація стала чуттєвою ще навесні. Саме тоді почалася хвиля невдоволення. Потім – підйом в соціальних мережах та пікети. Микола Біляй розповів, що і до його управління приходили невдоволені. Втім, до конструктивного діалогу не були готові. Погіршує ситуацію і пандемія, адже, за словами Миколи Антоновича, деякі абоненти цим користуються. Вони знають, що во время пандемії нам запрещено відключати. И многие люди пользуются этим, не платят за транспортировку, не платят за газ. Під час сесії він наголосив, незважаючи на це, управління завжди вдосконалюється, тож є чим пишатись. Це почти 720 кілометрів сіті, це 118 катодних, 34 катодних станції, 118 ГРП, ШРП, ну я не буду перечислювати, і тисячі, десятки тисяч запорних устройств. Щоб уникнути проблем із нарахуваннями, подавати показання лічильників люди мають з 1 по 5 число кожного місяця. Але через пандемію іноді не можуть цього зробити. Мовляв, або хворіють, або ж управління зачинено для відвідувачів. Хоча не обов'язково приходити до «Одесагаз», аби надати показання. По-перше, це можна зробити в онлайн-режимі через інтернет. Ну а по-друге, то встановили спеціальні скриньки. Також місцеві зазначають, вони можуть протягом місяця економити, споживати мало газу. Втім, потім, прогавивши строки надання показників, їм нараховують великі суми. З цим питанням більшість і зверталась до «Одесагазу». Тобто, якщо абонент не виконав своє зобов'язання, обсяг спожитого природного газу визначається на підставі розрахункових значень, які розраховуються відповідно до діючих методик. Методику таких розрахунків розробляє Національна комісія з регулювання ринку енергетики та комунальних послуг. Вона ж і встановила терміни подачі показників. Ми обратились в НКРЕКП для урегулювання цього питання в частині, щоб у людей з'явилася можливість вносити ці дані і коректувати їх після 5 числа. Представники «Одесагазу» готові йти на зустріч абонентам. Втім, перевищувати своїх повноважень не можуть. Тож вирішили обговорити гострі питання із керівництвом районної адміністрації. Вони готові в силу своїх повноважень, які определені газовим кодексом, працювати, але ми будемо ще працювати паралельно з регулятором, тому що вони регулятору підконтрольні. Через непорозуміння представники «Одесагаз» у свою чергу пообіцяли більш інформувати людей і водночас попросили з розумінням ставитись до їх праці і дотримуватись умов договору. А точніше – оплачувати за послуги, вчасно надавати показники та пускати інспекторів на перевірки лічильників. Олена Дубчак, Микита Бабенко, телеканал «Медіа-Інформ».